26 Нафтогазовий дайджест новин за 20-26 червня. Від початку повномасштабного вторгнення Росії внаслідок бойових дій загинули 27 працівників НАК «Нафтогаз України». За словами Вітренка, у лавах ЗСУ і тероборони загинули 16 працівників компанії, на виробництві та за інших обставин – 11. Ще 49 співробітників дістали поранення. Вітренко також подякував співробітникам «Нафтогазу», які продовжують працювати у нинішніх воєнних умовах. Україна і Польща домовилися поглибити співпрацю у галузі надрокористування. Пріоритет співробітництві надаватиметься діджиталізації вторинної геологічної інформації та налагодженню менеджменту первинної геоінформації за стандартами ЄС, регулюванню діяльності з геотермальними джерелами енергії, зазначив Роман Опімах. НАК «Нафтогаз України» проводить перемовини щодо постачання імпортного скрапленого природного газу в Україну в 4-му кварталі цього року. Про це заявив голова компанії Юрій Вітренко на прес-конференції. Тут є певні технологічні обмеження. Україна ніколи фізично не імпортувала LNG. Ми розуміємо, що у нас немає терміналів СПГ, тому ми повинні перевести СПГ на термінали в Європі і потім забезпечити фізичний транспорт цього газу вже трубопроводами в Україну. Або здійснити операцію СВОП, пояснив Вітренко. Більше новин за тиждень читайте за посилання в описі. Також підписуйтесь на наш Фейсбук та Інстаграм.